Сьогодні на схід України вирушать 4 позашляховики для українських бійців. Не нові, але цілком справні. Як пообіцяли у радикальній партії, ці авто проїдуть усюди. Разом з машинами везуть посуд, питну воду та провізію, консерви, крупи та солодощі для вояків. А також 500 комплектів теплого одягу. Ботинки, бушлат, штани теплі, термобільо, комплекти теж кофта і штани. Наступний напрямок їхніх дій – це захоплення Маріуполя. Тому треба бути завжди готовими і треба це відносне затишшя використовувати для того, щоб наростити максимально свої військові можливості, у тому числі і можливості технікою, озброєнням, обмундируванням тощо.